1 квітня – день не дурня, а сміху. Так собі вирішили у громадській організації «Молодь за краще майбутнє» і вже вдруге організовують пробіг у піжамах у перший день другого місяця весни. О 1-й годині дня чекаємо всіх коло дитячого світу. Буде весело, приходьте в піжамах, в банних халатах, в нестандартному одязі, тому що всі будуть там такі. Ми будемо проходити по головній вулиці нашого міста. Будуть декілька таких міні-зупиночок, флешмобів, музичні флешмоби. Буде багато фотографій. Я думаю, що всі весело проведемо цей день. Не менш цікавими мають стати і квітневі квести. Перший називають шпигунським, він відбудеться 4 квітня, а другий – 16-го і присвячуватиметься Дню космонавтики. Обидва пройдуть в обласній бібліотеці для юнацтва. Кажуть, вони можуть стати гарною альтернативою популярним у місті квест-кімнатам. Крім того, у бібліотеці щонеділі можна пограти у гарній компанії в настільні ігри. Будуть і освітні проекти. Це школа волонтера та академія змін. Школа волонтера в нас стартує 10 квітня. Всіх бажаючих є можливість подати заявку на участь до 5 числа. І за 5 днів ми будемо розглядати анкети. Сама школа, вона буде представляти собою серію модулів. Тобто вона буде тривати цілий місяць, 2 модуля в тиждень. Школа проходитиме вже не вперше, а от справді новим проєктом стане «Академія змін», спрямована на формування громадського молодіжного активу міста. Цей проєкт розрахований вже на більш старшу аудиторію, тобто це вже вищі навчальні заклади, старші курси вищі. Якраз буде спрямовано з тим, що наші громадські організації міста будуть приходити і розповідати ті речі, які можуть знадобитися учасникам цієї академії, для того, щоб вони в майбутньому в нашому місті і формували цей локомотив змін. Наталка Бахамент, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.